Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Я продовжую свій відпочинок в Сіде, але ми переїхали вже з готелю, по системі все включено, який був, переїхали в апартаменти. І сьогодні йдемо на базар робити закупку продуктів, тому що харчування в нас тепер все за свій власний рахунок. В самому селищі, де знаходяться наші апартаменти, базару немає, треба під'їжджати на маршрутки. Ми взяли маршрутку, яка їхала до Манавгату, і доїхали до селища Еледжа. Вартість проїзду коштувала 20 лір з однієї людини. Йдемо на базар і зустріли по дорозі автівку, яка займається перевезенням домашніх меблів. І вони отак спускають всі меблі через балкон. Ліфт таки підіймається туди, завантажують все і спускають через балкон. Сьогодні 29 жовтня і в Туреччині свято, державне свято, це Джумхурієт. Я так розумію, що це День Незалежності. Всі готелі прикрашені зараз прапорами. І зараз я думаю, чи працює сьогодні цей базар у це свято? Зараз побачимо. Поруч з базарем знаходиться мечеть. І зараз прямуємо до самого базару. Базар працює, селяни привезли свої продукти. І зараз підемо, зробимо невеличкі закупки. У нас в Україні на базар зазвичай треба йти зранку, щоб скупити все, що є. В Туреччині прийнято йти на базар попізніше, тоді вже й ціни скидають. Але ми не хочемо втрачати день відпочинку. Прийшли зранку, скупимося і підемо на море. І складається враження, що з покупців ми тут будемо самі перші, тому що сидять тільки продавці, жіночки турецькі, і ми дві покупчині прийшли. Помідорчики гарнюні, так, зелені мандаринки продаються та гранати. Зараз сезон гранат, мають бути недорогі. Помідори 40 лір, до речі, були. Ціна мандаринок 25 лір, гранат також по 25 лір. Ми таки приїхали на базар трошки зарано, вони ще викладають свої товари, так що трохи повідпочиваємо зараз на сонечко, погріємося, бо ранок в Туреччині прохолодний, і підемо робити закупки. Так, мандаринки зараз по ціні йдуть від 25 до 35 лір за кілограм. Ось тут по 30, сливи по 50 лір, гранат також є 25, 30, 35 лір. Червоні перчики беремо по 35 лір кілограм, помідорчиків взяли по 20 лір кілограм. Атмосфера базару. Людей мало. Лимончики по 20 лір. Скупилися трошки фруктів, взяли. Йдемо далі. Картопелька по 12 лір, по 15 лір і по 8 лір. Крупна, гарна картопелька. Так, синя цибулька по 25, на часничку немає. Біленька цибулька по 15 лір. Знайшли огірочки по 55 лір, скрізь по 60. Огірочки цього року дуже так здорожчали. Так, дивимося, тут є також ще речі, шкарпетки, ось 4 пари, 50 лір. Також є дитячі колготочки, ще шкарпетки. Ой, дитячих скільки шкарпеток маленьких, різних. Білизна чоловіча, жіноча там далі білизна. Капуста в них така величезна, по 20 лір за кілограм, велика-велика. Так, бананчики по 40 лір за кілограм, їхні місцеві невеличкі. Так, отака гарна вже м'якенька хурма по 50 лір кілограм. А полуничка по 200 лір кілограм. І ось є авокадо, 3 штучки, 100 лір. Кабачатка по 30 лір. І тут теж лимони такі великі по 20. І сині по 30 лір. Яблучка по 25. Закупилися на базарі, вже йдемо додому. Зніму дома розпаковку, що ми набрали. До речі, тут можна було випити стаканчик фрешу. Мікс можна, гранат з апельсином, з мандаринкою. 25 лір. Таких цін на березі немає. Там все по 2-3 євро. Показую нашу розпаковочку. Хурма по 50 лір кілограм. М'якенька, соковита. Взяли на 80 лір більше кілограма. Бананчики по 40 лір. Турецькі, смачні. Взяли там десь на 50 лір. Гранати червоні, гарні, 25 лір кілограм, тут більше кілограма. Лимони 20 лір кілограм, і оці три лимончика вийшли на 10 лір. І мандаринки 25 лір кілограм, курс гривні до ліри зараз 1 гривня 20 копійок. Продовжуємо огляд наших овочей та фруктів.
Так, зараз овочі. Зелень купили руколу, кропик та портакал. Рукола і кропик по 15 лір, портакал 20 лір. Салат айсберг великий, 50 лір одна штука, ну він дійсно дуже великий. Картопелька, гарна картопля по 12 лір кілограм. Отакі гарні томати, вони 50 лір кілограм, і оці два томата вийшли нам на 58 лір. Цибулька по 12 лір кілограм, огірочки 55 лір кілограм, взяли 2 кілограма. Перчик червоний по 35 лір кілограм, і ще таких дрібненьких томатів взяли по 20 лір кілограм, також взяли 2 кілограми. Будемо їсти тиждень, і наступного вівторка поїдемо на базар знову. Прийшли на пляж, і сьогодні до Дня Незалежності, я сподіваюся, правильно називаю це свято, Джумхурієт. Вон літають парашути з червоними турецькими прапорами. Грає марш їхній, ізмірський марш називається. Не буду ставити цей звук, бо Ютуб накладує штрафи за це. Музику не можна. Але дуже така цікава атмосфера. Так, дуже цікаво придумали. Я перший раз бачу, щоб парашути були з прапорами. Цікаво. Погода сьогодні також іще дуже добра, 27 градусів, але є невеличкий вітерець. І що хочу сказати, минулого року в цей день ми були в Кемері, і було дуже гарне видовище на честь Дня Незалежності. Всі яхти з червоними прапорами вийшли в море, і таке було невеличке шоу. До речі, переїхали ми в апартаменти, в яких я зупинялася вже декілька разів, то саму кімнату не знімала. Я додам відео, коли я його робила вперше, як ми туди заселялися. Непогані апартаменти, мені подобається. Також недалеко від моря є власна кухня. Так що готуємо собі самі. Як ви бачили, вже з'їздили на базар, зробили закупочки. Пощастило з погодою, якраз приїхали мої дівчатка, і на цьому тижні погода також дуже добра, 27-28 градусів буде, але вже з наступного тижня в Туреччині буде вже прохолодніше, там і 21, і 22, і будуть дощі. Так що я думаю, два тижні моєї відпустки, мені дуже пощастило з гарною погодою, але на початку було трошки прохолодно, а зараз все класно. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що ставите вподобайки, підписуйтесь на канал. Дуже вам дякую за підтримку українськомовного контенту. Трохи вам зніму, покажу, як готелі прикрасили прапорами, величезними прапорами. От стоїть такий могутній готель і отакий велетенський прапор майорить на фасаді цього готелю. Туреччина дуже поважає це свято своє. Цілий день грає Ізмір марш про Ататюрка. Як же мені подобаються ці квіти бугенвілії. Так хочеться собі вдома таке посадити, але ж я розумію, що воно не буде у нас жити взимку. А ось тут бугенвілія зовсім іншого кольору. Що хочу сказати, закінчився відпочинок на все включено, пішло відео квіточок. Вечеряємо на балконі з таким краєвидом на такий шикарний готель «Зелені пальми». Зараз підемо трохи прогуляємося набережною моєю улюбленою. Цього разу я вам ще її не знімала. Там дуже дійсно гарно так прогулятися вздовж моря і вздовж красивих готелів. На вході до наших апартаментів також висить прапор на честь Дня Незалежності Республіки. Навіть на маршруточках повісили прапори. Зараз виходимо на набережну, і мені дуже-дуже подобається оця доріжка через пальми. Це, правда, територія якогось готелю, але зараз він уже ввечері, тут кафе вже не працює. І йдемо на набережну через таку красу. Проходимо повз цей готель, Grand Nar Hotel, і бачу, на кожному балконі висять прапори. Державний прапор і прапор з зображенням Ататюрка. Ось так прикрасили ще ресторан червоно-білими стрічками. Також висять портрети Ататюрка та державний прапор. Ось на набережній бананчики молоденькі ростуть, заруджуються, ще їх ніхто не обідрав. Квітка бананова і маленькі зелені бананчики. Зараз 5 вечора, і ще люди трохи відпочивають на пляжі, а ми зараз будемо йти набережною і зустрічати захід сонечка. Дуже він мені тут подобається, цей захід сонечка в море, особливо на такій гарнющій набережній. Зараз побачила температуру повітря в готелі, написано 28 градусів зараз. І от, будь ласка, 5:30 вечора, погода сьогодні шикарна просто. Тільки прогулюватись та купатися в морі. До речі, сьогодні багато плавали, трохи був вітрець, а зараз на вечір трохи вщух.
До речі, на цій набережній постійно багато спортсменів бігають і зранку, і ввечері. Ну, ми не такі, ми просто гуляємо. А ось теж на території готелю стоять пальми з фініками. І готель такий красивий. І фініки гарні. Дівчата підказують. Ой, красиве яке. От видно, щасливе кошеня. Красота. Ще проходимо повз кактуси, бачу, є плоди. Кожного року хочу ж їх поїсти. Один раз куштувала, мені сподобалося, але декому не дуже подобаються. Мені схоже на ківі. Може, в Манавгат поїдемо та побачу там кактуса, та куплю, та спробую і цього року також. А ось тут, на території пляжу якогось готелю, стоять такі бунгало. Проходили по берегу, дивлюся, в них майже ніхто не відпочиває, мабуть, тут за додаткові гроші. Думала, вийдемо зараз на набережну, побачимо, може якесь шоу буде на морі. Но більш за все воно там було вдень біля старого міста. Ну, хоч просто прогуляємось, подивимося на цю всю красу. Тим паче, що погода дозволяє гуляти і дихати морським повітрям. Ну, ось цей кутик, мені здається, найщасливіший. Це ж треба отак заснути в клумбі просто. Дуже нам подобається оцей готель, він так гарно виглядає. Такими каскадами йдуть вниз корпуса. І на заході сонечка він зараз взагалі шикарно виглядає, але вже не працює, зачинений. Пляж напроти нього вже порожній, прибрали лежаки, мабуть, до середини жовтня працював. А з цього боку ось такий захід сонечка. В Середземне море, на фоні пірсу, сонце сідає в море. Підійшли ще до цього готелю поближче, тут таке велике дерево, і в ньому, мабуть, мільйон пташок, і вони всі так цвірінчать. Тут грають у волейбол, до вечері ще годинку, і люди відпочивають на пляжі. Поки розглядали котиків і собачок, уже сіло сонечко за гори. Ну, краєвиди тут неймовірно шикарні просто. Це небо такого помаранчево-рожевого кольору. Краса. Йдемо зараз набережною і бачимо, що поруч з старим містом стоїть пришвартована яхта, чи то такий невеличкий круїзний лайнер, але такий на декілька поверхів. Ми сьогодні туди не дійдемо, дівчата мої ще ні разу там не були, так що, мабуть, або в суботу, або в неділю сходимо, я їм покажу цю красу. От скільки тут хожу, постійно надихаюся оцим готелем. Це Барут Хемєра. Готель неймовірно красивий, дуже доглянутий. Бачу, зараз на градуснику написано 27 градусів тепла і 36% вологості. Ой, готель дуже гарний. І ось така ситуація на пляжі. Всі де о 6-й вечора, сонечко зайшло і всі пішли вечеряти. Шезлонгів ось на пляжах стоїть ще багато. Напроти гарних готелів 5 зірок. А ось тут теж стоять такі хатинки, мабуть, якісь літні будиночки. Попереду там готель, а вже ближче сюди до моря такі 4-поверхові вілочки. Ну, я думаю, що вони приватні, але дуже красиві. Так, зустріли отакий стенд, де показано, через скільки років розкладеться яке сміття, яке викидають в море. От пластик через 1000 років розкладеться, батарейки через 100 років розкладеться. Але я так бачу, що наших людей це не зупиняє. Все одно, от прийшли вчора на пляж, а сміття просто гора. Я не знаю, хто це робить. Ну, туристи, звісно. Хоча в країні сміття викидують, я бачу, скрізь. Ну і наостанок ще одного гарного турецького котика, який відпочиває на території готелю Барут. І будемо вже завершувати свою прогулянку і повертатися назад, бо дорога в нас уже сюди зайняла багато часу. Ну і наостанок ще трохи цієї краси. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал та ставите вподобайку. Дуже дякую за підтримку українськомовного контенту, якого на Ютубі має бути більше. Всім бажаю мирного та тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе!